Рівненщині ветерани-силовики виготовляють компенсатори на автомати Калашникова. Це глушники вогню. Вночі супротивник чує постріли, але побачити, звідки летять кулі, не може. Один компенсатор коштує 50-70 гривень. Виготовляють їх рівненчани за власні гроші. Секретну технологію не розкривають. У зону АТО вже відправили майже сотню таких приладів. Робота кипить. Кілька колишніх міліціонерів виготовляють компенсатори, так звані глушники вогню на автомат Калашникова. Спершу майстер робить креслення, потім на верстаті виточують корпус. Більше моментів робочого процесу не показують, мовляв, секрет. Далі новенький компенсатор встановлюють на автомат і випробовують. Автомати старого зразка, вони мають властивість стріляти, і так збивається мушка, збивається все. І в темну час доби видно, де людину, яка стріляє там по вогню, по диму. Ми подумали, як би допомогти. Так от придумали, зробили компенсатори. Вони себе добре зарекомендували під час проведення першої хвилі АТО. Олександр тримає в руках автомат з компенсатором не вперше. Приїхав із зони АТО у двотижневу відпустку. Каже, така зброя найбільше допомагає у нічний час. Постріли чути, але де ведеться бій, не зрозуміло. Він гасить полум'я, тобто противник він менше бачить самий вогонь. Другий плюс, він продовжує ствол, тобто ви бачите його довжину. Третій момент, дуже добре, скажімо так, при стрільбі короткими чергами. Коли стріляєш, наприклад, там по 6, по 7, по 4. Собівартість одного компенсатора коливається від 50 до 70 гривень. Чоловіки виготовляють їх за власні гроші. Кажуть, пристрої можна здешевити, якщо виробляти більші партії. Але для цього потрібні робочі руки та сировина. Проблеми з металом. Металу не можемо знайти, тому що метал повинен жаропрочений бути. Вдалося добитись того, що звуку практично немає, пламені немає, висока кучність в зв'язку з тим, що відсутня віддача. І кричать наші вояки, давайте нам свої прибори. Припиняти свою роботу чоловіки не збираються. Вже змайстрували та відправили у зону АТО сотні пристроїв. Ще дадуть стільки, скільки буде потрібно. Власних грошей на виготовлення, запевняють, не шкодуватимуть. Заради того, аби допомогти нашим солдатам перемогти у протистоянні за свободу України. Ксенія Міляєва, Факти ICTV.